З Баштанської центральної районної лікарні 11-річного Сергія доставили до Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. За словами лікарів, зараз його стан стабільний, поруч з ним знаходяться батьки. З журналістами спілкуватись відмовились. До обласної дитячої клінічної лікарні Сергія привезли у 3-й годині ранку. Про стан хлопчика розповів Олег Бабін, заступник головного лікаря з лікувальної роботи. Ми дуже благодарні врачам Баштанської центральної районної лікарні, які, в принципі, на їх плечі. Ми дуже вдячні лікарям Баштанської центральної районної лікарні. На їхні плечі лягла перша допомога. Вони сформували куксу. І в подальшому, для подальшого лікування, серед знеболювання та інших тактичних дій, дитина була відправлена до нас. Ми взагалі-то проводили вже знеболювання. Зараз обирається тактика подальшого ведення дитини. Звичайно ж, я думаю, потрібна буде психологічна допомога, як дитині, так і батькам. Але в подальшому, напевне, все-таки потрібно буде вирішувати питання, щоб у дитини був протез. Хлопчик перебуває в ортопедо-травматологічному відділенні. В якому він стані, розповів лікар-травматолог Євген Шестопавлов. У нього ампутація правої кисти на рівні нижньої третини передпліччя. У нього ампутація правої кисти на рівні нижньої третини передпліччя і множинні рани, і садна обличчя. Зараз стан його стабільно важкий з огляду на тяжкість його травми. Він знаходиться в стадії медикаментозного сну. Далі вже буде проводитися лікування безпосередньо цієї травми передпліччя, місцеве лікування, загальне лікування. Ну і в подальшому це протезування. Патрон, який вибухнув у дитину в руках, хлопцю дав його товариш. Поліцейські виїхали на місце події, було встановлено, що 11-річний хлопчик приніс додому набій, якому, з його слів, йому подарував його товариш. Дитина намагалась розкрутити боєприпас, у цей час він вибухнув, і в результаті хлопчик отримав тілесні ушкодження. Поліцейські з місця події вилучили уламки від набою калібру 12,7 мм. Зараз встановлюються усі обставини подій, направлені на з'ясування усіх обставин. Тобто ми будемо дізнаватися, звідки у того молодшого хлопчика був цей набій, хто йому його надав і з якою метою. Зараз за вказаним фактом розпочато два кримінальних провадження. За частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України – це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, а також за статтею 128 Кримінального кодексу України – це необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Нагадаємо, вчора о 17:50 до Баштанської центральної районної лікарні привезли хлопчика з травмою руки без кисті. У нього в руках вибухнув патрон. Поліція з'ясовує обставини справи. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.